9:16 за Києвом. Це програма «Опорі» на четвертому телеканалі. І ми розпочинаємо, як завжди, з головного. Північна Корея провела нові випробування зброї. Два снаряди випустили з території провінції Південної Пхеньяну у східному напрямку. Як повідомляє штаб Збройних сил Південної Кореї, боєприпаси невстановленого типу пролетіли понад 300 кілометрів. Рада національної безпеки цієї країни заявила про серйозну стурбованість новими випробуваннями. Полум'я охопило 2,5 гектари території. У зоні відчуження на Київщині горіла суха трава. Як повідомляє прес-служба ДСНС, наразі пожежу ліквідували. До гасіння залучили 6 спецмашин і понад 30 рятувальників. Долар подешевшав на 6 копійок, євро – на 5. Національний банк далі зміцнює гривню. Як свідчать дані на сайті регулятора, курс американської валюти сьогодні встановили на рівні 25 гривень 3 копійок, євро коштує 27,61. Застрягло 245 автівок на пунктах пропуску через лінію розмежування на Донбасі. Нові черги. Сьогодні найбільше завантажений КПВВ «Мар'їнка». Як повідомляє Державна прикордонна служба, за минулу добу пункти пропуску перетнуло майже 35 тисяч громадян і понад 4 тисячі автівок. Розслідують можливий тиск на український уряд. У Конгресі США почали широкомасштабне дослідження повідомлень щодо Трампа, Джуліані та України. Перевіряють інформацію про вплив президента США та його адвоката на уряд нашої держави. Все нібито для того, що український Кабмін сприяв кампанії з переобрання, даруйте, Трампа. Про це повідомляє Reuters. Тим часом інше видання Washington Post пише про намагання господаря Білого Дому умовити Зеленського допомагати йому на виборах. Нібито чинний президент США хоче, щоб Україна почала розслідування проти кандидата від демократів Джо Байдена. За даними газети, перегляд США військової допомоги для України був спробою шантажу українського лідера. Тим часом Трамп заявив, готовий долучитися до переговорів у нормандському форматі. Я вважаю обмін ув'язаними між Росією та Україною дуже великий і правильний крок. Якби їм було потрібно, щоб я долучився, я б зробив це. Але насправді відбулася надзвичайно позитивна подія. Нагадаю, раніше Зеленський заявив раднику Трампа, що хоче бачити США в нормандському форматі. Минулого місяця адвокат Трампа повідомив, що зустрівся в Мадриді з близьким соратником Зеленського. ЗМІ пишуть, буцімто він закликав новий уряд відновити розслідування проти Байдена та його сина. Гантер Байден був членом правління українського газового оператора, а Джо Байден раніше просив звільнити генерального прокурора України, який розслідував справу проти компанії. Натомість Джуліані не лише закликав порушити справу проти головного суперника Трампа на виборах. Він, пишуть американські журналісти, хоче підтвердити, що викриття виплат українською партією керівнику штабу в 2016 році Полу Манафорту були частиною змови щодо руйнування кампанії Трампа. Ймовірність участі президента США Дональда Трампа в нормандському форматі, його бажання залучити Україну у свою передвиборчу кампанію та інші важливі події будемо обговорювати із гостем нашої студії. Це Володимир Фомічов, політичний оглядач. Пане Володимире, доброго ранку. Радий вас вітати. Ну що ж, Україна постає в американському медіапросторі і політиці досить таки серйозно зараз. Але погодьтеся, тут навіть суть не в Україні, так? А це могла бути і Венесуела, і будь-яка європейська країна. Суть в Байдені, молодшому і старшому. Пам'ятаємо, як Байден приїздив, як виступав у Верховній Раді із закликами і навіть певною мірою, якщо ми доречно це говорити, вихвалявся тим, що коли він приїхав, все-таки змогли звільнити, так? Тоді прокурором був Шокін, якщо я не помиляюся. Станом на сьогодні, ось присутність України в інформаційній і політичній географії Сполучених Штатів. Якою вона є? Прошу, будь ласка. Дивіться, давайте згадаємо те, що Байден все ж таки був віцепрезидентом на той час, і зараз він приймає участь у праймері демократичної партії. Але невідомо, чи виграє він ці праймери, чи взагалі буде балотуватися на президентських виборах. Щодо президента Трампа, треба ж зауважити те, що все ж таки він був більш націлений на внутрішню політику, і взагалі його успіх, його агітаційні кампанії на президентських виборах, і те, що він робить зараз, його меседжі, які він подає в американських ЗМІ, це внутрішня політика. Да? І ми
знаємо, що в принципі американців, ну громадян Сполучених Штатів, більше цікавить, що саме відбувається всередині штатів. Багатьох мало цікавить, що відбувається зовні. Звичайно, потрібно згадати контекст, що це ж таки республіканська партія завжди виступала як такі ястреби. І є, наприклад, віце-президент Майкл Пенс, який завжди впливав, який якби і формує цю історію зовнішньою політикою. І, звичайно, що він впливає на Трампа. Бо умовою його участі в праймері з республіканської партії, а потім від республіканської партії в президентських виборах, було те, що частина якби таких людей, які вже в коріння вросли в партію республіканську, що вони будуть хоча б трохи його контролювати. Ну, його зовнішньополітичні дії. Якщо говорити про безпосередньо Байдена, так, ось ви зазначили, що тут ще питання, чи виграє він праймеріз, але він фактично є лідером серед демократів. Тут дуже великі шанси. Чи доречно зараз проводити паралелі з виборами, які були в Сполучених Штатах, і перегонами між Хіларі Клінтон і Дональдом Трампом? Ну, треба сказати, що, в принципі, Хіларі і Байден... Маю на увазі ось ця битва таких компроматів, якихось інсайдів, які потім, ну, все-таки мали значення. Ну, звичайно, що мали значення, і ми пам'ятаємо, як скільки багато компроматів виливали на Хіларі Клінтон. Зазвичай вона програла, але ж треба завжди згадати, на що є запрос у суспільства. Зокрема, у американського суспільства був запит на те, що, щоб сама росла внутрішня економіка, да? Тобто Трамп обіцяв, що він поверне стару Америку, да, яка без мігрантів, без нічого, і що це буде саме повернення туди. І це тоді перемогло. Якщо зараз в Америці американські громадяни відчувають це піднесення або відчувають поліпшення економіки і поліпшення роботи бізнесу, то Трампа будуть гарні рейтинги, і він все одно переможе. Ну нам просто знаєте, прогнозувати, хто переможе на президентських виборах. Ну зараз це фактично неможливо, бо ми знаємо, що наприклад, дивіться, Хіларі Клінтон перемогла взагалі по виборах. Але по голосах виборцях переміг Трамп, і Трамп став президентом. Ми насправді не знаємо, чим воно закінчиться. Ну, щось буде. Але менше з тим, розбиратися в цій ситуації потрібно, тому що тут якраз питання українське стоїть, так? І ось ці розслідування, ось позиція якраз такі, ну, звичайно, позиція у кожного українця може бути різною, але як щодо Зеленського, як щодо нової влади, тому що, ну, пам'ятаємо, як, до речі, я не випадково пригадав ту кампанію, коли українські політики, згадайте, так, писали пости в Фейсбуці, потім видаляли, ну, і, напевно, погодитися, досить осоромилися свого часу. Зараз так не відбудеться, що, наприклад, Україна там одну сторону підтримує. Ну, здавалося, президент США. Взагалі тут потрібно мислити трохи, якби, глобальними категоріями в плані там своєї держави. Ми не повинні втручатися в внутрішню політику інших держав, якщо у нас немає на це сили. Ми не є там великою європейською країною, ми не є штатами, у нас немає таких потужностей. Так. А коли наші українські політики полізли в внутрішню політику американську, ну, що, знаєте, як не пасеньки шапка, як то кажуть. Звичайно, що ми потім і маємо проблеми зараз, коли Трамп Україну, ну, насправді багатьох питаннях не задоволений. Да? У нього була якась така не те, щоб ненависть до нас, ну, велике незадоволення, розчарування, або ще щось таке, що ми туди полізли. Це не наша справа. І ми повинні працювати з тією владою, яку оберуть. Це зрозуміло, але зараз фактично такий процес, коли Україну намагаються затягнути, так, навіть там без згоди щодо цього розслідування. Бо є пан Манафорт, бо є Роберт Джуліані, бо ми туди ліземо, тому нас намагаються затягнути. Ми ж самі туди хочемо. Звичайно, що нами будуть користуватись без нашого відома. Ну, з нашим відомом, звичайно, але нами будуть користуватись. Ми не будемо суб'єктними в цьому процесі, в жодному разі. Ми є слабкою країною, давайте це визнавати. А Зеленський, тут його бажання має значення з огляду на ті його такі заяви, що волів би бачити Сполучені Штати в розширення нормандського формату? Ну, знову ж таки, Порошенко це також хотів. Фактично те, про що ви казали. Так, Порошенко що ми самі ліземо, але коли нам це не вигідно, так, ну, ніби намагаємося дистанціюватися. Порошенко також хотів бачити США у нормандському форматі. І здається, що це було б дуже непогано, бо все ж таки США – великий суб'єкт міжнародних відносин. І ми зараз дуже пов'язані зі Штатами. Якби не крути, все ж таки, ви правильно сказали спочатку, що Байден дуже сильно керував нас після перемоги революції на Майдані. І
це був звичайний процес, що ми дуже пов'язані зараз на Штати, це фактично вони є нашими опікунами. Бо подивіться самі, що зараз відбувається з європейськими країнами. Вони особливо не дуже зацікавлені, щоб у нас там було все добре, щоб ми далі рухались в демократичному напрямку. І щоб ми далі становились незалежними. Тобто ми, ось, наприклад, була там недавно історія G7, коли там деякі члени G7 пропонували повернути Росію в цей формат. Навіть і Трамп це хотів. І там же, наприклад, не висказалось ні Італія, ні Японія, у яких є свої суто внутрішні інтереси. Італія хоче торгувати з Росією, а у Японії не вирішиться питання з Курільськими островами. Ну, Японія досить таку нейтральну позицію. Звичайно, бо у них є можливість повернути Куріли. І вони будуть займати нейтральну позицію. Тобто всі керуються, звичайно, інтересами власної держави. Да. І нам також це потрібно зрозуміти, що ми не повинні захищати по своїх постах в Фейсбуці або в етерах, або ще де-небудь, і міжнародній політиці захищати інтереси інших держав. Ми повинні нарешті зрозуміти, що є Україна, і крім самих собі, ми нікому не потрібні. Додамо ще інформацію. Отже, Володимир Зеленський полетить до Сполучених Штатів 23 вересня. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. За його словами, президент у Нью-Йорку візьме участь у Генасамблеї ООН. Урядовець додав, нині узгоджують час зустрічі із високопосадовцями та президентом Дональдом Трампом. Точні дати назвуть згодом. Нагадаю, запрошення до Вашингтона Зеленський отримав ще на початку липня. Очільники країн мали побачитися 1 вересня у Варшаві на урочистостях, присвячених 80-річчю початку Другої світової війни. Втім, Дональд Трамп на заходи не прибув. Якщо говорити ось про зустріч, яка все-таки відбудеться між Зеленським і Дональдом Трампом, головні питання, які постануть, на вашу думку? Питання постануть ті, які спробує пан Зеленський задати пану Трампу. І невідомо, чи взагалі буде ця зустріч. Бо треба ж завжди наголошувати, що для Трампа важливою є його внутрішня політика. І як у нас завжди кажуть, ось зараз відбувся обмін полоненими, і це активізує діалог. Та нічого це не активізує, насправді. Бо зрозумійте, що обмін полоненими – це питання гуманітарне. В першу чергу воно повинно бути завжди гуманітарним питанням. А питання реінтеграції територій, бізнесу – це вже економіка і політика, це вже взагалі інша сфера. І невідомо, як там будуть далі відбуватись переговори. І ми ж пам'ятаємо, що Зеленський хотів зустрітися з Трампом ще у Польщі, а Трамп просто взяв і не приїхав. Взагалі невідомо, що у пана Дональда відбувається зараз в голові і що він реально хоче робити. Ну, тоді він мотивував, що ось цей ураган Доріан, і він має бути на місці. Ну, але ж ми розуміємо, що є така ширма інформаційна, а є істинні причини, до яких, можливо, і складно докопатися. Щодо цієї зустрічі, теж варто ж подумати, а в якому форматі це може бути зустріч? Це може бути така паркетна зустріч, потиснули руки, сфотографувалися, поусміхалися, і Трамп сказав, Зеленський гарний хлопець, як він любить висловлюватися. Чи це дійсно може бути конкретна зустріч, закрита, з обговоренням? Пам'ятаєте зустрічі Порошенка і Трампа? Як взагалі вони зазвичай відбувалися? Приходив, сидить Трамп, приходить Петро Олексійович, Трамп на нього здивовано дивиться. 5 хвилин розмови, 10 хвилин розмови, і зустріч закінчилася. Зазвичай у нас саме такі були комунікації з президентом США. Ми більше комунікували з Майклом Пенсом, і мені здається, що саме на цьому рівні старих олдфагів республіканців потрібно це питання, вони і будуть вирішувати. Мене все ж таки все одно є перечуття, що Трампу більше потрібна зараз внутрішня політика, і вона більше його цікавить, ніж там якісь зовнішні речі. Згадали про Петра Порошенка, отже його знову на допит викликають і чекають у Державному бюро розслідувань. Сьогодні він має з'явитися там двічі, вранці і, власне, о 14:30. П'ятий президент на два попередні виклики не прийшов. Його адвокат Ігор Головань пояснив, повістку вручили не своєчасно, тому підзахисний і не з'явився. І додав, це п'яте провадження, у якому Порошенка хочуть заслухати як свідка. А ось прес-секретарка ДБР Анжеліка Іванова розповіла, колишній гарант фігурував фігурант 13 кримінальних справ. Нині біля Державного бюро розслідувань працює моя колега, журналістка Карина Калітовська. Тож запитаємо неї подробиці. Отже, Карино, вітаю тебе. Розповідає, чи з'явився цього разу Порошенко на допит. Ну і загалом, хто зараз перебуває біля ДБР, бачимо представників правоохоронців, і чи багато преси, до речі? Тобі слово. Yeah.
Дякую, Владиславе. Я зараз, як ти бачиш, біля ДБР. Тут силовики перекрили трошки рух, але можна пройти простим пішоходом. ЗМІ тут не так багато, як я очікувала, десь камер 6-7. Петра Олексійовича поки що немає, я зараз якраз його виглядаю, і стоять силовики, тож, можливо, сьогодні він буде. Вчора повідомляли, що він на 9:30 має тут з'явитися. Тож, я його чекаю, поки що все тут спокійно. Також я хочу нагадати, що він вже 6 вересня не з'явився також на допит з поважної причини, як сказав його адвокат Ігор Головань, те, що повістка не була вручена своєчасно. Тож, зараз в мене вся інформація, я чекаю на Петра Олексійовича Порошенка і буду повідомляти тебе, Владиславе, коли він з'явиться. Тож, передаю тобі слово. Ірино, дякую тобі. Ну що ж, зустрінемося ще неодноразово в етері. Будемо стежити за тим, що відбувається. Ірина Калітовська, моя колега-журналістка, нині працює біля Держбюра розслідувань. Якщо говорити ось по цих допитах, по цих викликах, ну фактично це ж може тривати роками і на роки розтягнутися. Плюс Порошенко фігурант, так, в точніше, його якраз таки він фігурує як свідок. Так, тобто це він там не підозрюється ні в чому, але на допити викликають. Не забувайте, що може в будь-який момент прийти перекваліфікація справи, звичайно, він може бути засвідка. І це відбувалося дуже багато разів, якщо згадати приклади. Насправді, давайте будемо відверті, ми знов-таки не знаємо, що буде далі. Може бути перекваліфікація, може не буде, все залежить від слідства. Але зараз у Петра Олексійовича ще до кінця року залишається депутатська недоторканність. Якщо цю депутатську недоторканність було прийнято з порушеннями, Конституційний суд може це рішення відмінити, і недоторканність у Петра Олексійовича залишається і надалі. Він все ж таки є народним депутатом України, якби там не було. Що буде з цими справами, це буде вирішувати слідство. У нас є в країні презумпція невинуватості, поки нічого не доказано, ми нічого не можемо стверджувати. А ось щодо недоторканності, цікаво, ну фактично ж є ж закон, так, про народних депутатів. Є відповідні ще і статті в Кримінальному кодексі. Тобто за Конституцію ніби взялися, так, ніби зняли. Але ж ось там теж потрібно було, ну, даруйте за вислів, все підчистити, якщо хотіли зробити дійсно гарну справу. Ну, дивіться, побачимо, що скаже Конституційний суд. Ну, просто це було дуже швидко, насправді, її приймали. Як то кажуть деякі політики, це був, скажімо, не принтер. Наскільки це було правильно конституційно, ми побачимо. Конституційний суд дасть своє рішення. Раніше зняття депутатської недоторканності бувало таким чином, що Верховна Рада, всі депутати голосують, що треба з цього депутата зняти недоторканність, щоб його притягнути до кримінальної відповідальності. В принципі, багато політиків з Європейської солідарності кажуть, що ця недоторканність була прийнята саме для слуг народів, щоб контролювати свою фракцію. Бо, в принципі, зняти недоторканність з депутатів від Європейської солідарності або голосів буде достатньо, да, це можна проблем зробити, і насправді там політики Європейської солідарності це самі підтверджують. Ви згадали, як зустрічався Трамп з Порошенком. А чи не повториться така сама зустріч з Зеленським? Наскільки Трампу важливе прізвище, ім'я президента, з яким він зустрічається? Ну, все одно, мені здається, що Трамп може поговорити в цьому плані до цього з Путіним. Ну, я ж кажу, ну дивіться, ну ми не є суб'єктом цих відносин. Тобто ми не можемо зрозуміти для себе, що ми повинні в міжнародній політиці думати про себе, а не про Росію, про США, Німеччину, Францію та інші країни. Бо це залежить від нас. Як ми себе поставимо, так воно і буде. Що хоче президент Зеленський зараз, нам невідомо, бо нас насправді ніхто ні про що не інформує. Ситуація з обміном була, ну, зрозуміло, що там в ситуації з обміном була потрібна тиша. Але нам насправді ніхто нічого не розповідав. Ні про це, ані про що. І про питання вирішення конфлікту на Донбасі, який зараз триває, ну, війни на Донбасі, давайте будемо відверті. Питання вирішення війни, нам також ніхто цього не повідомляє. Ми з вами мислимо тільки догадками. Ось там Зеленський зустрінеться з Трампом, вони про щось поговорять. А якщо вони про щось поговорять, то нічого не домовляться. Це ж теж може бути. Бо ж це питання політичне, і пан Зеленський повинен розуміти, що таке територія, що таке держава та інше, що цим не можна торгувати просто так, щоб просто хайпанути і все.
Так не буває. А чомусь так мало інформації? Через те, що не хочуть ділитися цією інформацією? Чи ось таких конкретних планів і, можливо, там стратегії, їх просто не існує, вони випрацьовуються? Мені здається, що можливо, стратегії випрацьовуються, у них і там якісь вони групи створюють, щось там працюють, таке інше. Але питання в тому, як взагалі будуть ці переговори, як ми ці переговори будемо дивитись. Нам Росія каже, є Мінські домовленості. Росія контролює цих терористів на Донбасі, контролює Російська Федерація. Без цього ніяк. Давайте повернемося знов до Мінських домовленостей, які були прийняті. Що від нас хочуть? Ми хочемо забрати собі кордон. Нам кажуть, хлопці, ні. Ось там вони проводять місцеві вибори. Проводять вони, звичайно, по українському законодавству, але ми реєструємо їхні політичні партії. Щоб вони також мали можливість приймати участь в цих виборах. Потім там є народна міліція, яка фактично і може контролювати цей кордон. Правильно? Потім ми з кожним містом, райцентром, там, окремо з Макіївкою, окремо з Горлівкою, окремо з Донецьком, окремо там, з Торезом, Сніжним, ми окремо з кожним містом, з кожною місцевою владою домовляємось про те, як ми будемо співіснувати в єдиній державі. І є народна міліція, яка може контролювати цей кордон. Угу. Так Росія розуміє Мінські домовленості. Я жодного разу не бачу, щоб Росія відійшла від цього розуміння. Що ми повинні сказати, з ким ми повинні домовляти, що ми повинні сказати Росії, щоб вона це питання переосмислила. Мені здається, що це буде навряд чи. Бо Росія все ж таки йде якоюсь генеральною лінією завжди і не завжди від неї відступає просто так. Давайте послухаємо ще одну думку. З нами на зв'язку Наталія Іщенко, експертка з міжнародних питань. Пані Наталю, доброго ранку, вітаю вас. Доброго ранку. Дякую насамперед, що ви знайшли час для спілкування. Власне, говоримо про зустріч Трампа і Володимира Зеленського, яка має відбутися. Поки що ось це 23 вересня. Пан Пристайко таку дату назвав. На вашу думку, Трамп готовий долучитися до нормандського формату? Чи, власне, такі гучні заяви – це поки що слова? І чи можемо ми справді побачити господаря Білого Дому за столом перемов? Знаєте, поки що Трамп не анонсував свою участь в нормандському форматі, а лише допустив таку можливість. Тобто він доєднається, якщо буде потрібно, і учасники, які нині беруть в цих перемовинах, погодяться. І на сьогодні доєднання американського президента до нормандського формату виглядає дуже малоймовірно. По-перше, наступна зустріч буде ось. Розумієте? А її анонсували у Зеленського, що вона може відбутися вже у вересні. І, напевно ж, до поїздки президента України до США. І про це говорять також і президент Франції, що буде буквально в найближчі дні вже ця зустріч. І, скоріше за все, вона так і відбудеться, і Трамп не встигне долучитися. А по-друге, у Франції, Німеччині дуже непрості відносини з Америкою, розумієте? І не стільки навіть Росія, скільки Франція, Німеччина не дуже зацікавлені в участі США. Пані Наталю, а ось на вашу думку, чим закінчиться історія щодо такого інформаційного шантажу? Я маю на увазі Джо Байдена, так, його сина в Україні і того, що відбувалося. Зараз досить активно, до речі, в Сполучених Штатах так взялися і за Трампа, і про можливе. Зараз так хочуть розпочати широкомасштабне дослідження про нібито вплив президента США, його адвоката, так, Джуліані, тут в Україні? Ви знаєте, Україна в дуже поганій ситуації зараз. Тому що дійсно попередня українська влада долучилася до допомоги на виборах демократам, до роботи на демократичний табір долучилися і наші деякі активісти. І тепер, коли в адміністрації президента республіканська вже будуть казати, ми чого не будемо робити, не будемо вам допомагати виграти вибори, розумієте? Це буде цю відповідь зустрінуть з нерозумінням.
Тому, здається, все ж таки Києву доведеться в чомусь допомогти саме республіканцям, але, як то кажуть, без фанатизму. Ну, тобто, трохи неофіційно, без розголошення, щось буде відбуватися, але якихось кампаній відкритись активностей не буде. В такому випадку, якщо навіть там буде якась допомога республіканцям, так, то де гарантії, що не приможуть демократи? Ну, ось ми на початку нашого ЕТР згадували, ну, теж питання, а чи буде Байден, тому що тривають праймеріс? Ну, звичайно, він поки що є фаворитом, але менше з тим, може трапитися різне. Ви знаєте, я ж казала, що ситуація погана. Угу. Через те, що Україна вже раніше допомагала демократам, розумієте, якщо вона зараз відмовить республіканцям, це не буде виглядати як послідовність, розумієте? Це буде виглядати як ворожість до нинішньої команди в Білому домі. Пані Наталі, ось ми зараз говоримо Україна, так? А якщо говорити конкретніше, ось ці рішення, допомагати чи не допомагати, посади, прізвища, це має бути хто? Хто має вирішити? Президент, керівник МЗС? Ви знаєте, це рішення, звичайно, президента. Але насправді, я думаю, що якщо навіть там буде вирішено допомагати, то це буде відбуватися на якихось неформальних рівнях. Угу. Взагалі без залучення владних інституцій. Якраз тут, щоб не вислухати потім від демократів обурення і претензій. Дякую вам за коментар. Наталія Іщенко, експертка з міжнародних питань, була з нами на зв'язку. Ну, а просто зараз наживо можемо почути спілкування журналістів та адвоката Петра Порошенка. Ігор Головань зараз у нашому етері. Тому, стосовно того, що було сьогодні на 9:30, ми подали власноручні показання. Хай читають, хай, я не знаю, отримують якісь враження. І якщо в них чимось вони не задоволені, будь ласка, текст у мене на українській праві на блоці. Дивіться, будь ласка, в рамках якої кримінальної справи? Все написав. Правда? А озвучте. Слухайте, ну почитайте. Петро Олексійович, якщо це не буде пленарний тиждень, буде. Я ще раз вам кажу, я адвокат, висловлюю праву позицію. Якщо більше стосовно правової позиції нема питань, по правовій позиції можна задати питання. А що ви не хочете відповідати? Це ж бардак. Ну, не надто охоче спілкувався пан Головань, чому так? Як ви гадаєте? Бо у нього нерви, бо немає узгоджено, мабуть, позиції, бо у нього є, як він сказав, блок на українській правді, можете всі його почитати. Навіщо розказувати людям, який блок його не читали? Це комунікація така. Комунікація, цікава комунікація. Ми повинні слідкувати за тим, що публікує Головань на українській правді. Mm-hmm. Він це каже журналістам, людям, які Петра Олексійовича підтримують або не підтримують. Ну, така комунікація. Mm-hmm. Ну, а ось щодо цих допитів, так ми сьогодні вже згадували, просто тут принагідно пан Головань поспілкувався з журналістами. Ну, дійсно, 13 справ, ну, досить таки багато, але і варто ж згадати, від кого фактично ці справи, так? Перше джерело виникнення цих справ. Чи варто сюди долучати такий політичний контекст і таку певну мірою політичну помсту, навіть якщо воно не закінчиться нічим. Ну, нам вже обіцяли, що будуть якісь посадки, буде йти процес. Аж подивитися, що як у нас взагалі відбуваються справи в Україні. У нас йде процес, ми щось обговорюємо, як йдуть якісь засідання, хтось кудись приходить, хтось від кудись йде. У нас йде процес. Можна пообіцяти, що саджати будемо. І нікого не посадити, наприклад. Але йде процес. Наприклад, де процес розслідування справ на Майдані? Пообіцяли, що справи на Майдані будуть розслідувані швидко. Але вони не можуть бути об'єктивно розслідувані швидко, бо це важко. Йде процес. І у нас багато в чому, в багатьох питаннях йде процес, а потім несподівано зміниться вся політична еліта. Угу. Бо людям буде хоче побачити результатів, а не тільки процес. Ну, звичайно. Так само, як команда Зеленського, і сам Зеленський апелював до Порошенка свого часу, так? А де посадки? Чому там ті не сидять? Все, це тепер ці запитання перекочували вже до нової влади. І доведеться їм відповідати. Але погодьтеся, тут запитання ці, ну, фактично, можна жорсткість запитань помножити вдвічі, так, на два або ще більше.
дивитися, що звичайно, що можна подвоїти. І не забувайте, що все ж таки у нас є процесуальний кодекс, якими керуються правоохоронні органи. Це дуже все довго буде тривати, і розслідування буде дуже довго тривати. Бо можна пообіцяти, що будуть швидкі посадки, і саджати будемо, але у нас є презумпція невинуватості, я про це вже казав, і ми не можемо порушувати ці функції держави, щоб нікого не звинувачувати, поки це не вирішив суд. І суд повинен провести розслідування, прокуратура повинна надати докази, а адвокатура повинна ці докази перерувати. І це все довгі процеси, не відбуваються швидко. Ну, навіть якщо де справа, навіть не політична справа, справа по якомусь вбивству, вбивству умовному. Люди в слідчих ізоляторах проводять по 7, по 8 років. По 10 років проводять. 10 років може розслідувати справа, а людина сидить в слідчому ізоляторі. Є такі випадки. Бо це довгий процес. Розслідування – це не на 5 хвилин. Ну так, і тут навряд чи можна говорити… Ну не треба говорити жити ілюзіями, про що. І про турборежим. Пригадайте, як перше засідання, так, 9-го скликання, коли говорили турборежим. Давайте зараз тоді до Ради. Власне, за кілька хвилин має розпочатися пленарне засідання парламенту для обговорення. В залі нині 188 законопроєктів. Відомив вчора спікер парламенту Дмитро Разумков. А які з них планують розглянути сьогодні, запитаємо у мого колеги. Павло Васильєв зараз перебуває в кулуарах Верховної Ради. Павло, вітаю тебе. Отже, чи прийшли вже депутати і над чим сьогодні працюватимуть? Так, Владиславе, доброго ранку тобі і доброго ранку усім глядачам 4-го каналу, хто зараз нас дивиться. Власне кажучи, депутати вже збираються. За 13-12 хвилин вже розпочнеться офіційна реєстрація депутатів у залі, після чого вони мають ухвалити низку дуже важливих законопроєктів. Насичена програма сьогоднішнього дня для депутатів Верховної Ради України серед тих законопроєктів, які сьогодні мають ухвалити два важливих, які надав на розгляд Верховної Ради президент України Володимир Зеленський. Зокрема, йдеться про перше читання законопроекту про імпічмент президенту та також зміни до закону до антикорупційного суду. Щодо імпічменту, це дуже важливий законопроект. Вже було зазначено, що це програмний законопроект ще під час виборів президента Володимира Зеленського. Вперше Верховна Рада спробує ухвалити засади, за якими депутати, парламентарі зможуть відкликати президента. Тобто там прописана спеціальна процедура із ухвалами Конституційного суду. І якщо дійсно буде доведено, що президент України вчинив якийсь злочин, то для того, щоб відкликати, після того, як всі ці процедури будуть ухвалені, після того, як всі ці процедури Верховна Рада пройде, то потребує 3/4 голосів народних депутатів. 3/4 – це 337,5 голосів. Ну, мабуть, будуть рахувати як 338. Щодо закону про зміну про антикорупційний суд України, зміни до цього закону, то вони мають певним чином юридичну колізію скасувати, яка наразі виникла, і щоб судді антикорупційного суду змогли розглядати дійсно важливі справи, там, де справа йде про хабарі у мільйони гривень, а не хабарі там 200-300 гривень, які очікують отримати від районних судів чи судів такої нижчої станції. Тобто наразі йдеться про те, що за законом Вищий антикорупційний суд має розглядати приблизно 3600 справ, а насправді він мав би розглядати лише ті справи, які надає Державне антикорупційне бюро України. Отже, будемо слідкувати за тим, як працюватиме сьогодні Верховна Рада. Також низка законопроєктів сьогодні менш, скажімо, важливі, але теж значущі. Наприклад, будуть зміни до кримінально-процесуального кодексу, які також мають скасувати юридичну колізію згідно з тим, що очікується, що з 1 січня вже не буде депутатської недоторканності, тобто кримінально-процесуальний кодекс також вирішили змінити для того, щоб з 1 січня 2020 року вже можна було обшукувати і депутатів, і їхні автівки, і їхні приміщення. Отже, я буду цілий день працювати сьогодні у Верховній Раді. Все, що буде важливе, все, що буде найцікавіше, я буду повідомляти у прямому етері. Владиславе, тобі. Павло, дякую тобі. Будемо чекати на інформацію. Мій колега-журналіст Павло Васильєв із українського парламенту, де за кілька хвилин має розпочатися засідання народних обранців. Володимире, ну як вам, до речі, ці амбітні плани щодо імпічменту?
Ну, давно ж він обіцяв закон про імпічмент, я сподіваюся, що він буде прийнятий. Це ж трохи нагадує, можна, звичайно, що порівнювати з Росією, а можна це порівняти з Грузією, коли Саакашвілі став президентом, з таким великим мандатом. Uh-huh. Це, і він також швидко там з Кахо Бендукідзе вони приймали закони. У них була у єдиного національного руху, це партія Саакашвілі була більшість в Грузії, вони швидко приймали закони, які вони потім могли і виконувати. Але ж питання в тому, у нас ж інше все ж таки питання завжди стоїть. У нас є великий інститут бюрократії в Україні, і навіть якщо ви приймаєте велику кількість законів, потрібно тепер їх якось виконувати їх. Угу. Бо у нас часто так буває, що закон прийнятий, а він не виконується. Ну, а щодо імпічменту, то що ж, одразу перевіряти, наскільки просто буде виконати. І, до речі, щодо закону про тимчасові слідчі комісії на підпис у президента, власне ж, він зараз є, президент його не підписує, йому не потрібно. Може, вони хочуть якісь правки внести, може, вони ще щось хочуть. Я ж не знаю, у нього ж зараз починається своя політична історія. Він входить поступово в кураж, відчуває себе політиком і буде, звичайно, що якось намагатись построїти вертикаль влади. До нього вже починає доходити, що таке вертикаль влади, що вона потрібна та інше. Ось, цікаво, що в цій вертикалі є ж різні люди, і звичайно, ці різні люди спілкуються з іншими людьми. Я б хотів ось пригадати, так, день народження пана Суркіса, ювілей. Як цікаво, так, зустрілися як глава СБУ, і чинний очільник цієї структури, і багато-багато прізвищ. Тому що пан Суркіс вміє об'єднувати людей. Він мог об'єднати і Кучму з Медведчуком, і Захмєт. То він може подружитись Янукович, до нього добре ставився. Ну, є такий у людини такий рівень, що вона вміє спілкуватися та комунікувати. Є у нього там якісь там обленерго, які він там контролює, є у нього енергетичний бізнес, його потрібно захищати. І для того цього потрібно зі всіма спілкуватися. Вони бізнесмени. Те ж саме, як і Рінат Леонідович Ахметов, він також бізнесмен, йому також потрібно захищати свій бізнес, шукати якихось лояльних депутатів, приходити в великі кабінети і домовлятися. Угу. Якщо говорити про ще одну ініціативу, так, стосовно антикорупційного суду, так наголошують, ось мій колега Павло Васильєв назвав цифру, скільки, 3600 приблизно, так, справ. Тобто, якщо ці справи всі одразу ляжуть, то кажуть, так, що антикорупційний суд просто... Там же питання, скільки там, наприклад, є суддів, які будуть ці справи розглядати. Бо навіть звичайному районному суді, ось ми сьогодні ж переводили справу про вбивство, наприклад. Угу. Звичайному в районному суді, у одно, там, наприклад, працює там 5-6 суддів, у одного судді може бути там під 100 справ, наприклад. Дуже багато справ. І вона, і цей суддя повинен їх встигати розглядати. А це ж важко. А справа, це ж не одна сторінка. Ти ж повинен в справу вникнути, розібратися, що, як відбувається. Те ж саме з антикорупційним судом. Ну, у нас зазвичай же як прийнято, що давайте ми вийдемо, скажемо, давайте треба антикорупційний суд, без нього ніяк. Все, там, активісти вийшли з банерами, все сказали, Верховна Рада проголосувала антикорупційний суд. І не вчитали, що там він передбачає. Це, і потім потрібно вносити поправки до цього суду, до цього закону, щоб закон почав працювати. Це знову таки ми повертаємося до того, що приймати закони – це не виконувати закони. Що, коли, що на виконання законів взагалі працює інша гілка влади. І він, працює інститут бюрократії. Він працює важче, ніж скажений принтер в парламенті. Угу. Тобто це не проголосуватися поспіль, це важче. Якщо говорити за роботу антикорупційного суду, можете пояснити, будь ласка, тобто яким чином ось хочуть виправити ситуацію, щоб його не завантажити тисячами справ? Ну, невже там буде якесь так чітке розподілення? Справи до одного, там, грубо кажучи, мільйона не розглядаються. Якщо мільйон і одна там гривня чи долар, все розглядаються. Чи яким чином це має відбутися? Ну, ми з вами, ви не забувайте, що ми з вами не юристи, ми всього ж оглядачі та коментатори. Тому є, ну, у нас є лінійка антикорупційних органів. Тобто це НАБУ, САП і антикорупційний суд. Ці всі органи влади повинні займатися саме антикорупційними справами. І до них, я так розумію, що повинна примкнати поступово ДБР, яка також розслідує і справи великих осіб, великих державних постатей, які пов'язані також з корупцією. І ці органи влади передають до антикорупційного суду якісь великі справи, які вони можуть розглядати. Бо розумієте, що більшість, ну, якщо у вас є одразу 3000 справ судових, то суд просто ляже, бо вам потрібно знайти суддів. А у вас там є відбір суддів. А відбір також проходить не за один день, не за один місяць.
це також дуже довгий процес. Звичайно, що його намагаються якось розвантажити зараз, щоб він хоча б трохи почав працювати. І там вже є вимоги від МВФ і від наших закордонних партнерів, що нам він потрібен, це антикорупційний суд, щоб ми надали, надалі там, могли там отримати якусь допомогу та інше. А ось ви згадували так про тривалість процесів, судових розглядів, і що люди там можуть в СІЗО по кілька років сидіти. А якщо говорити про результати, яких і вимагають і наші міжнародні партнери, та й суспільство теж хоче побачити якісь вже вироки, або це буде засудження, так, або виправдальний вирок, тут вже залежить від суду. Про результати перші, коли можна буде говорити? І чи доречно зараз ставити якісь такі часові рамки? Я би не ставив часові рамки зараз, бо ми знов-таки можемо пообіцяти, що там через рік будуть результати, а якась з тих 3000 справ може результати з 2-3 роки. Знов-таки, потрібно людям завжди казати правду. Ну, звичайно, що можна сказати, ось цей політик молодець, він обіцяє все виконати за один день. Так не буває. Процес йде довго. Це людям потрібно завжди казати. Бо ви повинні зрозуміти, що зверніться, наприклад, на свої бутові справи. Якщо у вас є, наприклад, там якась бутова проблема, або проблема там з землею, там з вашим там якимось участком, або ще з чимось там, ви ж також йдете до суду, і він же не розглядається за один день. Ви іноді можете ходити до суду там місяць, два, три, може справа переноситись, може там щось бути у суді, може треба якесь там додаткове розслідування і інше. Саме так і відбуваються великі державні справи. Вони також не відбуваються за один день, як не відбуваються за один день в справі звичайних бутові, звичайних людей. Це також довгий процес. Судові процеси, вони вистроєні однаково. А як є одна логіка цих судових процесів? Ви згадали так про обіцянки, і досить часто політики чи свідомо, чи несвідомо грішили з конкретними датами, з конкретними обіцянками, потім це їм згадували досить багато. Якщо говорити про обіцянки вже зараз нової влади, я б хотів би ось теж, ми про парламент говорили, як Володимир Зеленський, назвемо це, натякнув на те, що варто працювати, бо через рік, якщо буде неефективно, то можете і попрощатися з кріслом. Да, може бути таке. Можливо, він може розпустити Верховну Раду і набрати вже лояльних собі депутатів. Я ж кажу, він поступово просто починає будувати вертикаль влади зі своїми соратниками. Звичайно, що могли набрати зараз в Раду дуже багатьох людей, які є там випадково. Але ж поступово зберуться команди, поступово буде зрозуміло, хто з тобою працює. І можна буде сказати, що ця рада не працює, обрати нову раду, звичайно, якщо за тебе проголосують. Так, велика кількість людей. Звичайно, що він буде розбиратись зараз із урядом, який фактично, ви ж розумієте, що уряд з філософією Тимофія Мілованова, він не підніметь рівень життя, не збільшить гаманці людей. Бо це такі, знаєте, як і є такі Chicago Boys, є такий феномен в економіці, і це буде якби, можливо, там буде прийняти ринок землі, можливо, буде підвищений макрорівень економіки, але мікрорівень підвищений не буде. І як люди на це відреагують? Як вони відреагують знов-таки на платіжки, які у них будуть? От скоро буде зима, будуть платіжки, як вони на це відреагують? Вони ж очікують диво. Звичайна риса українців – очікувати дива, а дива не буде. Ну, ось були ж обіцянки, так? Обіцяти не значить одружуватись, як то кажуть. Ну, це так, але тут, бачите, повірили в це 73%. Тут досить чимала частина. Повірили. Ну, я ж кажу, що у українців є така риса, вона є від Галичини до Донеччини, вірити в диво. Можемо повірити, що європейські партнери нам принесуть щастя. А в Донеччині вірять, деякі люди вірять, що в Росії їм принесе щастя. А щастя ніхто не принесе. А в диво ми віримо. Тепер віримо в Зеленського. Скільки потримається ця віра в це диво, невідомо. Можливо, він зробить. Я не знаю. Можливо, він щось зробить. Можливо, щось зміниться. Можливо, щось буде краще. Ми цього не знаємо об'єктивно. Але я знаю одне, що українці вірять в диво. Ну що ж, пане Володимире, дякую вам за участь в нашому етері. Спасибі, що знайшли час. Дякую нагадаю вам. Нашим глядачам, Володимир Фомічов, політичний оглядач, був гостем цієї етерної години. За лічені секунди новини на четвертому. Не перемикайте.